Пані та панове, вітаю. Мене звати Денис Зайченко, і це спонтанне відео буде про посилку з Аліекспреса, котру я от тільки-тільки отримав. Я її частково розпакував, але це буде анбоксинг все ж таки, бо розпакував її не повністю. Це не перша посилка, яка мені прийшла з початку війни, це друга. Але першу я одразу пустив у роботу, я нічого не знімав, бо там були речі, які мені були одразу потрібні. Тут знаходяться речі, котрі мені потрібні, але не так одразу. Тому я можу їх просто зараз показати. Зрозуміло, усі посилання на ці штучки будуть у текстовому матеріалі і у описі під відео. Але починаємо. Я думаю, мені знадобиться камера над головою, її поки що немає. У мене є журавль, але камери немає. Розпочну з самого простого і одної з самих дешевих речей. Це просто отакі ось, це крокодили. І крокодили, чому їх заказав? Я заказав їх одразу 6 штук. Вони настільки потужні, що у мене досить товстий стіл. І ті крокодили, які я купив, і вони не підійшли, бо вони були занадто слабкі і не захватували увесь стіл. А ці крокодили давайте перевіримо. Оу, єс. Зафіксувало. То є добре. Я взяв 6 штук. Ці крокодили також використовуються для того, щоб затискати фони на тримачах. Але вони не дуже впевнено себе ведуть на тонких речах, тобто їм потрібно щось товсте. Але крокодили – то таке діло. Оця чумбушинка. Це адаптер з мікро-SD на SD-карти. Досить довго шукав це діло, бо у мене невиправдана ненависть до слотів мікро-SD на ноутбуках, при тому, що мені завжди треба SD. Це одна з самих дешевих, причому, штук адаптерів. Вона коштує щось 100 з чимось гривень. Тут, звичайно, швидкість така собі. Я справді потестую і покажу зараз. Але це просто є. Тобто я зможу використовувати роз'єм мікро-SD на ноутбуку. Мені не потрібно буде займати USB для цього, для картридера. І на AliExpress є штуки дорожчі. Ця штука коштує десь 100 гривень. Є штуки, які коштують під 600, але там підвищена швидкість. Тому якщо ця спрацює, якщо ця покаже себе нормально, то я куплю ту і буду тією користуватися, якщо буде потрібно. Далі. Оці штуки не продаються в Україні взагалі. Чому я, власне, дуже полюбляю AliExpress? Там можна знайти таку дичину, про яку взагалі я здогадувався, що вони є, але в Україні їх не було. Це адаптер. Оце адаптер з маленької викрутки на біти великої викрутки, а це адаптери навпаки для великої викрутки на маленькі викрутки, на маленькі біти. Це, здається, 1/4 дюйма, це, якщо я не помиляюсь, 3/8, але не цитуйте мене, я точно не скажу. Вони магнітні. Продаються у комплекті 4 штуки, 2 по 2. Просто у пакетику. Дуже дешеві. Такий набор коштує 70 гривень. І тут магніти, щоб ви розуміли. Тобто обов'язково таку штуку вам варто замовити. Для універсальності викруток вони абсолютно незамінні. Поїхали далі. Avon. Це у нас кабель USB на ключ. У мене вже такий кабель є, але він дуже-дуже... Усього 1 ампер. Цей кабель підтримує 3, як я розумію. І він підтримує передачу даних, як я розумію, зі швидкістю USB 3.0. Я ще затестую, я покажу результати, власне кажучи. Ця штука мені потрібна, бо іноді треба зарядити смартфон зі швидкістю більше, ніж 5 ампер. А деякі смартфони зі швидкістю 1 ампер, 5 вольт – це 5 ватт. Вони з цією швидкістю, в принципі, не заряджаються. Тому ця штука потрібна. І, власне, у нас залишились лише аксесуари від компанії Small Rig. По-перше, це адаптери
папа-папа на 3 восьмих дюйми. Їх варто мати просто на складі у загашнику. Тим більше вони зручні і невеличкі. Їдемо далі. Тут що? Хекс-скрю. Власне, тут набір гвинтиків гексагональних під різні розміри, але під різні довжини, але усі вони, 1/4, 3/8 це товсті, а 1/4 це тоненькі. Ну і залишилось три аксесуари Small Rig. Це у нас... Ти хто? Дядько. Magic Arm. Це? Це чарівні руки. Це чарівні руки. Це чарівні руки. У мене був на це діло огляд. Отака штуковина стоїть. $3. $6 за дві штуки. Чарівні руки. Огляд був, посилання тут. Там я розповідаю про ці штуки 7 хвилин. Про цю дичину. Вони неймовірні абсолютно. О-о-о-о. Це... SD-1 Small Rig. Так, це просто USB-карман. Металевий, якісний. Ух, USB-карман. Ага, з індикатором роботи Type-C другого покоління Gen 2 на 10 гігабіт. Але ось ця штука не менш важлива. Бо сам по собі USB-карман, він не такий корисний, бо у мене є USB-кармани. Вони більші, вони не такі якісні, бо це дійсно класна річ по якості. Але їм не вистачає дечого. Ви зараз зрозумієте, що це таке. Смішне таке. Ви бачите, що тут. Так? І кріпиться на клітку. І ця платформа швидкознімна, тобто ви просто взяли і дістали, і вставили. Дістали, і вставили. Це у нас аксесуари для встановлення диску сюди. Бо сюди вставляються M2 накопичувачі, якщо я не помиляюсь, NVMe-шки. PCI-Express 3.0, швидкості тут нормально буде. І для того, щоб вони не перегрівались, тут ось термопрокладка є. То є добре. Я цю штуку затестую, зрозуміло, і скажу вам про результат. Поки що вона виглядає як просто секс. І на цьому у мене все. На оцю штуку у мене 100% буде огляд на цьому каналі, тому підписуйтесь, бо ця штука дійсно унікальна. Ні у кого більше немає такої штуки, і я поясню чому. Не хвилюйтесь. А у коментарях не забудьте написати, чи подобається вам такий формат відео. Я знаю, що анбоксинги подобаються, але чи подобається вам анбоксинг таких ось специфічних речей? Бо більшість речей, які я купляю на AliExpress, я їх купляю для фототехніки, для фото- і відеотехніки. З одного боку, ви тут знаходитесь і ви дивитесь мої відео, тому вам, мабуть, це цікаво, але... Можливо, вам цікаво щось інше. Пишіть, не соромтесь. Ну, а я виражаю дяку компанії Pixophone, магазину Pixophone, за надання мені для використання Xiaomi 12X, котрий я використовую зараз як пульт керування камерою. А також я дякую київському магазину SoundMag.ua за надання для зйомки цього огляду мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше. З вами був Денис Зайченко і канал Ден Блендамен. Слава Україні, героям слава і бувайте здорові!